Таємна місія під час спецоперації «Азовсталь». 16 українських гелікоптерів «Мі-8» здійснили майже нереальне. 7 героїчних вильотів у глиб території ворога, щоб доставити захисникам Маріуполя підсилення, боєприпаси та їжу і забрати поранених бійців. Ці вильоти були вкрай небезпечними через потужну повітряну оборону російських терористів. 3 українські гвинтокрили загарбники збили. Як вертолітники виконували це завдання, розповіли наші Марті Шикулі. Ці кадри колись з'являться у світових кінострічках про героїчний опір українців, російській агресії, а сама подія буде змальована на сторінках історії України. Писали, що це єдина операція в світі, що іменно так далеко в тил ворога ще ніхто не заходить. Ми перші, як завжди. 120 кілометрів в одну сторону. Ну, взагалі, маршрут вийшов по території ворога 240 кілометрів. Спецоперація «Азовсталь» головного управління воєнної розвідки відбулася наприкінці березня. 16 льотних екіпажів армійської авіації зробили надможливе. 7 ризикованих вильотів у глиб на територію супротивника. До спецоперації льотчики готувалися лічені години. Ми приїхали зранку, нам поставили завдання, і на наступний ранок, вже вночі, ми вже виконали. Готувалися десь 5-6 годин. Орієнтовно. Час йшов дуже швидко. Нам все пояснили, головне управління розвідки, плюс азовці пояснили, розказали, що, куди і як. Далі ми вже готувалися своїми екіпажами, як будемо що робити, де і на якому етапі. На гелікоптерах вони прорвалися у блокований Маріуполь, подолавши потужну систему протиповітряної оборони російської армії. Польот був на гранично малій висоті. Ми, можна сказати, їхали по землі. Система ПВО, різні перенесні зенітно-ракетні комплекси, вони додають нашій роботі дуже великий риск. Місію «Маріуполь» виконували екіпажі 4 бригад армійської авіації. Одні з перших на «Азовсталь» полетіли льотчики 12-ї бригади. Руслан летів у парі з екіпажем Андрія. Разом вони працюють давно, на війні з 2014 року. Ну, гурт нам предоставив коридор, сказав, де йти. Ми чітко витримували цей маршрут, як іти. А як ведучий, я йшов, дивився за тими і ними перешкодами, щоб їх обійти так, щоб ведений так само пройшов, так само, як і я. Багато їх було, лісосмуги, лепи, високі лепи, там 40 метрів лепи, які треба було перепригувати. Шукали місце, де вони найнижча точка, щоб його перепригнути. Тоді комбінат «Азовсталь», де переховувалися кілька тисяч військових та цивільних, був під постійними шквальними обстрілами супротивника. Доправити туди їжу, воду та ліки наземним шляхом було неможливо, попри смертельну небезпеку. Це зробили вертолітники. Це був ранок, сонце тільки сходило з моря, і саме місто було таке сіре, все в диму. Ну, видно, що там дуже важко було. Ми сіли на «Азовсталі» на березі моря, то до нас підійшла група, яка допомогла розвантажити, завантажили поранених, і ми полетіли назад. На території «Азовсталі» гелікоптери перебували не більше 10 хвилин, але військові кажуть, для них цей час здався вічністю. Таке враження, що час зупинився. Ти питаєш, яка година, скільки, а тобі відповідь там. 30 секунд пройшло, хвилина, а ти думаєш, вже пройшла година, а ти сидиш. Час дуже, там час просто зупиняється. Та відчув, що місія, можна сказати, виконана туди, куди треба, людей завіз. Бо ми везли людей, туди людей, і боєприпаси, і медикаменти. Назад нам треба було вивезти поранених. Виконуючи героїчну спецоперацію, вертолітники розуміли, ці польоти могли бути в один кінець. Я старався про це не думати. І було, як сказати, трішки був страх, але коли запустились двигуни, то страх вже пропав. Я просто знав, що треба виконати свою роботу і повернутися додому. Я думаю, що більше цього польоту все залежить фарт. Військовий фарт. Там можна бути великим спеціалістом, дуже класно літати, але без фарту нічого не вийде. Казали, що дуже мало, скажімо так, відсотків, що повернуться додому, але кожна місія, вона виконана, можна виконати її. Тут нема такого, що не можна і все. Якби не було, не можна і все, ми ж не камікадзе, нас би не відправляли тоді.
Тому ми знали, що є шанси, ми його використаємо. Під час таємної місії на Азовсталь за 7 польотів льотчики доставили туди близько сотні бійців для посилення. Забрали десятки тяжко поранених. За участь у спецоперації льотчикам армійської авіації присвоїли звання Героя України. Живими з Маріуполя не повернулися 3 екіпажі. Їхні гелікоптери під час прориву на завод збили вороги. Марта Шакулева, Радіон, 5 канал.